На засіданні 20-ї сесії Бергівської міської ради 8-го скликання обговорили ряд питань. Розпочали з депутатських звернень. Депутати від фракції політичних партій «Рідне Закарпаття», «Слуга народу», «Європейська солідарність» та команда Андрія Балоги категорично виступили проти підняття тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення для населення Берегова і звернулися до колег з відповідною пропозицією. Прийняти звернення і просимо розробити проект рішення ради нашої міської щодо скасування цього рішення виконавчого комітету міської ради 25.08.22 року номер 175 про встановлення тарифів ТОВ «Водоканал», а також ще розробити план по формі власності, доцільно, щоб форма власності була комунальною, тому що йде компенсація від уряду, якщо є 100% комунальна власність об'єкта закладів комунальних. Підтримки серед представників інших двох партій не знайшли. Відтак «за» проголосували 12 депутатів з 27 присутніх, тому питання не розглядатимуть. Депутати чотирьох фракцій будуть продовжувати працювати в цьому напрямку та шукати можливість залишити тарифи такими, якими вони були до рішення виконкому про підняття вартості. Серед пропозицій – розробити стратегію щодо подальшої роботи ТОВ «Водоканал Карпатвіз». Дана фірма, вона є комунальною на 50%, а інший відсоток залишок – це є засновники з угорської сторони. Тому пропонували не піднімати зараз тарифи, так як зараз недоцільно вважаємо військовий стан піднімати ці тарифи на водовідведення і водопостачання. Але було прийнято, за пропозицією водоканалу самого, було прийнято на виконкомі збільшити ці тарифи. Депутати шукають альтернативне рішення, яке дозволить не збільшувати тариф на водопостачання та водовідведення. Ми не можемо отримати компенсацію від держави у зв'язку з тим, що це не комунальне підприємство. Ми це питання неодноразово піднімали, але менеджмент міста, який призначений за цю каденцію, вирішив все ж таки підняти тариф, хоча є і закон про те, що не підняття тарифів, хоча б вони проігнорували цю норму, тому підвищили. Також від депутатів чотирьох фракцій надійшла пропозиція змінити форму власності водоканал «Карпатвіз». Якщо змінимо форму власності з ТОВ на комунальне, ми можемо відповідні тарифи не піднімати мешканцям, а просити компенсацію від держави, що передбачено чинним законодавством. За словами міського голови, на рішення виконкому про підвищення тарифу вплинуло підвищення цін в певних сферах. Вода – це стратегічний продукт. Надзвичайно важливо забезпечувати громадян нашого міста і наших об'єктів соцкультпобуту, в першу чергу і лікарню, поліклініку, питною водою. Тому маємо враховувати всі обставини, які відбуваються на території Закарпаття, зокрема України, і в зв'язку з тим, що змінилася тарифна політика по енергоносіях, в першу чергу електроенергія і паливно-мастильні матеріали, це змусило нас змінювати тарифну політику і на постачання, і на водопостачання, і на водовідведення. Серед важливих питань, які приймали на сесії міської ради, ситуація з Бергівською лікарнею. Лікарня Бергівська перебуває у дуже важкому, хиткому ситуації, стані. Це дякуючи роботі менеджменту Бергівської районної ради минулого скликання, які своєчасно не провели реформи, які потребувала би дана галузь. І на сьогоднішній день маємо ті проблеми, які фактично на даний момент нереально вирішити. Дану ініціативу чотирьох вище перерахованих фракцій підтримку серед колег знайшла. Потім були моменти, які вже ці попередні прийняті рішення і знівелювали. Будемо бачити, який результат буде, тому що ми дали пропозицію про створення тимчасової комісії, яка візьме відповідальність, покласти точку над «і», визначити ті об'єкти, які ми можемо передавати і як ми можемо це передавати, щоб максимальну користь отримала наша громада.
Загалом на засіданні 20-ї сесії Берегівської міської ради 8-го скликання обговорили 44 питання стосовно фінансів, містобудування, землеустрою та ухвалили ряд кадрових змін.